орендувала квартиру поблизу та вивчала маршрути зльоту і посадки, фіксувала на фото і відео вильоти літаків. У Івано-Франківську викрили мешканку Києва, яка інформувала окупантів про роботу військового аеродрому. 24 лютого Російська Федерація нанесла ракетно-бомбові удари по Україні. В тому числі ракети вдарили по військовому аеродрому в нашій області, зруйнувавши його інфраструктуру. Слідчі СБУ повідомили 48-річній киянці про підозру у державній зраді за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. Викриття пособниці окупантів відбувалось за процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури. Це вже друге затримання зрадників, причетних до нанесення ракетно-бомбового удару по військових об'єктах в нашій області. Прокурори скерували до суду клопотання про обрання зрадниці запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.